Перспектива ФСК «Олімп» стала темою для дискусії на депутатській комісії. Питання мали винести на сесію 22 вересня, проте депутати не дійшли згоди. Тож блок, який стосується «Олімпу», перенесли на друге пленарне засідання. В процесі обговорення члени комісії висловили занепокоєння фінансовою спроможністю місцевого бюджету утримувати комплекс. Зауважують, це зумовлено воєнним часом. Ми, коли приймали це рішення про передачу Олімпу, ми обґрунтовувалися на підставі мирного стану. Але враховуючи те, що ми, держава знаходиться в стані війни і у нас дуже обмежений бюджет, тому з'являється велика кількість запитань. Насамперед, у мирний час ми всі проголосували з великим задоволенням про затвердження штатного розпису на повний штат на 150 там, з чимось осіб, які були на підприємстві ОПЗ. Сьогодні це неможливо. Неможливо з питань фінансування, бо сьогодні підприємство не може бути прибутковим ніяк. Ми, коли в мирному часі розглядали це підприємство, ми заздалегідь знали, що воно збиткове. Збиткове на дуже великі грошові кошти з місцевого бюджету. Але в мирний стан ми якось там не можемо на це піти і шукати способи для прибутку на цьому підприємстві. Сьогодні це неможливо. Сергій Назаренко виступив за те, щоб якомога швидше комплекс відновив свою роботу. Сьогодні стоїть угроза запуску котельної, підтримки тепла, проведення необхідних ремонтних робіт по підготовці содержанню, я назову, підприємства і, можливо, його роботи в зимний період. Вот. Сьогодні нету предприятия, нет договоров на газ, на свет и так далее, и так далее. И кроме того, надо выполнить определенные работы, чтобы не заморозить предприятие. Если, не дай бог, это произойдет и не удастся это сделать, да, то могут быть последствия, которые будут стоить десятки раз дороже, чем то, которое вот пытаются рассказать, что это затраты, которые, значит, неподъемные. Говорим и говорим, что пустили спортивный зал, да, зал борьбы. Люди заходят, проводят, организовываются какие-то соревнования. За этот комплекс получает деньги. И как-то уменьшает вот эти как бы, затраты с бюджета. Наразі прийнято форму власності ФСК «Олімп». Це комунальне некомерційне підприємство. Депутати не дійшли спільної думки у питаннях штату, зарплат, варіантів функціонування комплексу. Члени комісії планують детальніше ознайомитися із документами. Сергій Козак наголошує, що найдоцільніше зараз – тимчасово прийняти іншу форму власності. Я вижу, що є великі ризики при створенні комунального підприємства, будь-якого. Комунальна установа на сьогоднішній момент – це єдиний, я вижу, спосіб, який ми можемо гарантовано дать людям зарплату и сохранить весь майновой комплекс этот. Если люди будут там работать, они, естественно, будут его обслуживать. При этом понятно, что там заработные платы невысокие будут. Но во время военного положения, я думаю, многие без работы есть. А тем более, если мы говорим по Олимпу, они с апреля месяца там порядка 150 человек приостановлены трудовые отношения, они вообще не получают зарплату. На засідання несподівано зайшов Володимир Новацький. Він повідомив про те, що є спільна пропозиція в області. У мене була розмова зараз з керівництвом області і району про те, що розглядається питання щодо створення команди, баскетбольної команди в суперлізі на базі Южного, на базі нашого спортивного комплексу. Але фінансування буде, ну, скажімо так, будуть збирати кошти з всієї області, з бізнесу в області. Тому я сказав нашій комісії для того, щоб вони врахували таке побажання. Я думаю, що це треба врахувати, тому що це цікаво. Да, ми самі не в змозі сьогодні утримувати команду майстрів, але якщо гуртом вся область буде утримувати на нашій базі, то це було б чудово. Стоїть питання про те, щоб створити команду рівня збірної області. Не хімік там, не ще щось, а створити збірної області і будуть привлекатися бюджети различных уровней, вот. В том числе о том, что должен рассматриваться и город Южный, который своим залом даст возможность проведения таких соревнований. Повні версії інтерв'ю із засідання комісії дивіться у програмі «Промова». Питання ФСК «Олімп» депутати розглядатимуть наступного тижня.